У стилі 90-х підприємство з європейськими інвестиціями вийшло до ЗМІ розказати, вони стали жертвами колись класичного маски-шоу з рейдерами. Тиждень тому роботу провідного поліграфічного комплексу, який забезпечує українцям 500 робочих місць із середньою зарплатою 29 тисяч, на 14 годин паралізували півсотні силовиків, які вдерлися без попередження під час робочого дня. Відбувався якийсь просто жах. І цей жах відбувався практично 14 годин. Навіть неможливо передати словами. Це я такого бачив тільки в фільмах за 90-ті роки. Коли люди не могли взяти телефони з робочих місць. Коли охорону практично лицем об стіну прижали. Ну, це просто був якийсь жах. Таку ситуацію керівництво і адвокати підприємства пов'язують із результатами нещодавнього аукціону, де вони, запропонувавши найбільшу ціну, придбали майно іншого збанкрутілого поліграф-комплексу «Бліцінформ». Та арешт цього майна одразу після купівлі зініціював «Укрексімбанк», який був кредитором збанкрутілого «Бліцінформу». Все це є якраз ознаки недобросовісної конкуренції, як один із варіантів, або ж спроба зупинити підприємство, зупинити виробництво для того, щоб в майбутньому територію понад 20 гектарів, які розташовані в місті Києві, використовувати під забудову. У мене є друзі, які працюють в будівництві. Вони мені сказали, що на цій території можна побудувати 400 тисяч метрів квадратних житла. Якщо це перевести в гроші, я думаю, що можете зрозуміти, про які гроші йде зараз мова. Через рейдерський скандал з українським підприємством, яке виготовляє продукцію для 11 європейських країн, наразі іноземні партнери призупинили договори, які за рік мали би принести 11 мільйонів євро.